Вітаю глядачів 9 каналу. Як завжди у цій порі прогноз погоди. Що обіцяють синоптики нашому регіону на середу 21 грудня, розповім вам я, Яна Кондратєва. Дніпру погода готує хмарний та морозний день. Вночі температура опуститься до мінус 9, найхолодніше вранці очікується зниження температури до мінус 10 градусів, вдень до мінус 6. Опадів не передбачається, вітер північно-західний слабкий до 3 метрів за секунду, атмосферний тиск помітно підвищений, геомагнітний фон неспокійний. Гарно почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У районних центрах схожа погода – мороз і хмарно з проясненнями. Температурні показники у Марганці та Нікополі вночі становитимуть 4-5 градусів морозу. В день стовпчики термометрів піднімуться лише на градус і затримаються на позначці мінус 3-4. Небо впродовж доби затягнуте хмарами. У Кривоморозі та жовтих водах без опадів температура повітря вночі – мінус 6-7, вдень 3 градуси нижче нуля. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді також без опадів. Мінімально стовпчики термометра зафіксують мінус 9 за Цельсієм. Вдень у Кам'янському та Павлограді – мінус 6, у Новомосковську – мінус 7. Нехай хвороби оминають вас стороною. Гарного вам настрою. До зустрічі на 9-му.